4 партії долають 5-відсотковий бар'єр на позачергових виборах до Верховної Ради. Це також дані останніх соціологічних опитувань про електоральні настрої наші кореспонденти. За даними опитувань Центру соціальний моніторинг та Інституту соціальних досліджень, якби вибори до Верховної Ради відбувалися зараз, до парламенту увійшли б 4 політичні сили. Партія «Слуга народу» серед тих, хто визначився і голосуватиме за цю політсилу, понад 43% респондентів. На другому місці – опозиційна платформа «За життя», Бойка, Рабіновича та Медведчука. Їх підтримують близько 12%. Майже однакові показники мають «Європейська солідарність» та «Батьківщина» – по 9%. Решта партій не долають 5-відсотковий бар'єр. Серед лідерів віруючих політичних сил динаміку зростання рейтингів соціологи фіксують в опозиційної платформи «За життя». Експерти ж прогнозують, зростання рейтингу партії опозиційної платформи «За життя» зберігатиметься й далі. Та вважають, що у парламенті політсила відіграватиме одну з ключових ролей. Судячи з тенденцій, які промальовуються, напрацювань в команді Зеленського небагато, а саме у опозиційної платформи «За життя» є бачення того, як рухатись далі, з чіткими сроками, програмами, кейсами, дієвими кейсами. Тобто вони можуть бути корисні не тільки з точки зору кадрів, але й з точки зору напрацювань. За результатами соціологічного моніторингу, опозиційна платформа «За життя» лідирує на Донбасі. Цю політсилу там підтримують майже 44% опитаних, випереджаючи «Слугу народу» на 7%.